Олена Зеленська first met her husband when they were in school, and they got married in 2003. But if you skip forward 20 years, she's the first lady of a country that is at war with Russian invaders. I went to Kyiv this week to meet Mrs. Zelenska to talk about the war effort, President Zelensky, and her hopes for the future. Я дуже вам дякую за ці запитання, тому що дійсно людський вимір цього конфлікту, він невимовно страшний. Ми всі живемо всі ці 6 місяців в зміненій реальності. Ми не можемо сказати, що ми живемо нормальним життям. Сказати, що це був шок для українців, коли ми прокинулися 24 лютого. Ми робимо вигляд, що все добре для того, щоб не втрачати оптимізму. Це підраховано. 70% зброї використовується проти цивільного населення. Це обличчя цієї війни. Тобто це війна проти людей, це не війна з військовими. Це війна на винищення, це війна для того, щоб налякати. І потім, я не знаю, що вони намагаються нам довести, вони хочуть налякати, використати тактику випаленої землі і зайти в порожні міста і села. Are you afraid? Вже ж ми боїмося, але не можна боятися так, щоб це впливало на твої дії. Не можна пасивно боятися. Треба діяти. І це насправді рятує. Не так страшно, коли ти дієш. Of course, we're sitting here under extremely tight security. You yourself are the number 2 target for the Russians. How do you live with that? Я намагаюся не думати про нумерацію цілі, як я кажу. Тому що, якщо це дуже довго про це думати, можна отримати параною. Я не могла поїхати, по-перше, я не хотіла. Тому що, ви знаєте, всередині буревію не так страшно, як зовні. Ти тут розумієш, що ти не один, ти з людьми, зі своїми людьми. І мені було б дуже важко покинути країну. І, по-друге, ти маєш подавати приклад. And your husband stayed when Kyiv was under attack. If he and you had made a different decision, do you think that Kyiv would have fallen? Do you think the Russians would be in charge now? Я ніколи не вірила, що вони зможуть захопити Київ. Я знала наших людей, я знала, наскільки вони будуть чинити спротив. Я бачила очі людей в перший день. І я не бачила паніки. Ми бачили черги на пунктах реєстрації в територіальну оборону. I remember seeing images of your husband walking around the city to show the world that he was here, that he hadn't gone. You're smiling, recalling that moment, but what went through your head, if I may ask, when you saw those? Я зовсім не була здивована. Я була здивована тому, що він це зробив не в перший день, а на другий або на третій. Я знала, що він вчинить таким чином. Did you always know that he could be the kind of leader that he's shown the world to be in the last 6 months? You always knew he had it in him? А я знаю його вже більше ніж 20 років, з того моменту, коли він був ще хлопчиком. Я знаю, що він за людина. І він з роками не змінив свої базові налаштування. Це та сама людина, яку я знаю. So you thought people didn't know him really? Я думаю, да, не знала. Do you see him now? I mean, when do you see him? You're living under this extraordinary pressure, and obviously things are very dangerous for you. How often do you manage to see him? Ми бачимося дуже рідко. Під час офісі дуже рідко. Так. Але спілкуємося телефоном кожного дня. Я сподіваюся, що ця розлука вплине на наш шлюб таким чином, що він ще більш, не знаю, посилить наші зв'язки. And you're taking an increasingly public role. You went to the United States recently and spoke very passionately in Congress, asking for more support, more arms, more help from the West. Democracies have shown very strong support for Ukraine. But do you worry as things continue that that support could fade? Я можу сказати, що ця
допомога не просто необхідна, це справа виживання. І так, дійсно, зараз чутно і відчувається, що дорожчають енергоносії, дорожчає життя для людей на Заході. Але ми хочемо, щоб люди розуміли, що це не через те, що нас підтримує Захід, а через дії Росії. Тому про наслідки дуже важко зараз думати. І, чесно кажучи, я б не хотіла про це думати. Нам треба зараз вистояти, наслідки будуть потім. There is no comparison to the suffering of people here. But at home in the United Kingdom, as you acknowledge, people are facing very painful choices because of the soaring cost of energy that's going to make things very tough for people. What would you say to our viewers watching at home who feel desperately sorry for what's happening to your people, but also who feel desperately worried about their own ability to pay the bills, to keep a roof over their head? What would you say to them? Я розумію, що ситуація дуже важка. Але хочу нагадати, що в той час, коли в світі існує ковід, досі існує, коли в світі існують підвищення цін, все це саме відбувається і в Україні. У нас також все дорожчає, але у нас в той же самий час вбивають людей. Коли ви рахуєте, скільки у вас залишилося коштів на рахунку або в гаманці, ми, на жаль, рахуємо наших загиблих. І днями знову ракетами вбило людей, які просто гуляли в парку в Харкові. Загинула жінка, постраждало десятки людей. І кожного дня те саме. І це буде продовжуватися менше часу, якщо буде дійсно потужна допомога. І все це може припинитися, коли санкції на Росію почнуть дійсно потужно діяти. І тоді і економічна криза в Європі відступить, коли агресор просто зупиниться і схаменеться. There is a different cost though for people around Europe. Boris Johnson, who I'll ask you about in a moment, was here recently and he said Ukrainians are paying in blood, but people at home are having to pay too. Asking people to understand, I suppose. На жаль, мені здається, повністю це відчути неможливо. Можливо, відчути це частково або епізодично. Тому я і постійно намагаюся говорити на будь-яких майданчиках про це, доносити це людськими простими словами, розповідаючи історії. Можна відчути тільки емоційно доторкнувшись до нашої трагедії. Наприклад, я впевнена, що кожного торкнуло. Це відео облетіло весь світ, коли, це, мені здається, було ще в березні, відео маленького хлопчика, який йшов і плакав на кордоні з Польщею. Ця дитина йшла одна з цим рюкзачком. And you can't look away from that. But you also have your own family. Your daughter, I believe, is about to start university. Yeah. Your son, I read, now wants to be a soldier. How do you feel about that? Are you proud of him or fearful for what that might mean? Ви знаєте, зараз, мені здається, кожен хлопчик в Україні хоче бути солдатом. І це нормальна реакція. І його не можна зараз змовити обрати будь-яку іншу професію. Я можу сказати, що перед початком повномасштабної війни він займався в колективі народних танців. Йому дуже подобалось знову. Тому що ми дійсно відчуваємо по-іншому зараз своє єднання з країною, свою приналежність, свою національну ідентичність. There has been heavy fighting as Ukraine is trying to take territory back around Kherson. I mean, at the beginning of this war, people thought that Ukraine would be taken within days, but here now, you're actually retaking territory. I mean, do you think there could be a turning point? Ми всі на це дуже сподіваємося. І просто все складається так, що без повернення території мир не настане. Ну, на жаль, їм потрібна вся Україна. І вони не зупиняться. And can you ever imagine a day
whereas some people suggest there might have to be compromise. Can you ever imagine that? Ми вже чуємо такі заклики з інших країн, але в Україні, я не знаю, мені здається, таких людей немає. Українці обрали шлях опору. Certainly, you know, the United Kingdom has been very clear in its support for Ukraine. Boris Johnson has tried to take a very strong stance in terms of supporting Ukraine. And although he lost his job at home, he's a very popular figure here. What would your message be to our next Prime Minister? Ну, мені здається, це була б суто політична заява, і це не моя місія робити такі заяви. But how important is the connection between the United Kingdom and Ukraine? Do you think there's something special? Extremely important. Зараз ми відчуваємо потужну, надпотужнішу підтримку, і навіть на емоційному рівні. І коли лідери Великої Британії так її демонструють, так щиро і так потужно, ми відчуваємо, що ми не самі. You grew up as a girl in that period of extraordinary change across Eastern Europe. When things were opening up, Ukraine got its independence. I think you were 12 or 13? 12. Yeah. And just this week, Mikhail Gorbachev has passed away. Can you ever imagine a return to seeing that kind of Russia that's looking to the rest of the world to help open up, to come closer to its neighbors rather than to be an aggressor? Навіть трагедія в тому, що світ навіть не помітив, коли вони змінили свій напрямок бачення. Тобто всі довго дуже вважали, що вони залишаються тими самими відкритими, як це було за часів Горбачова і потім перших років правління Єльцина, наприклад. Ми дійсно виросли уже з відчуттям незалежності. So there can still be good things in life. And I want to finish by asking you about one of those good things. I have to ask, if you are a fan, and would you come to the Eurovision Song Contest in the United Kingdom if it was possible? Якщо б це було можливо, вже ж я б з задоволенням поїхала. Вже ж українці хотіли самостійно провести цей конкурс. Я б дуже хотіла. Ну, можливо, це буде в травні. Будемо сподіватися, що... And are you a fan? Ну, я дивлюся. Я не можу сказати, що я дивлюся просто всю ніч, але дивлюся. Я можу сказати, що моя донька дійсно фан, вона передивляється іноді якісь ретроспективні з початку 70-х виступи артистів на Євробаченні, там є з чого посміятися. Lots of ABBA playing in the Zelensky household. Elena Zelenska, thank you so much. Thank you very much. Thank you.